Всім привіт! Сьогодні в нас знову стрім. Не дивитися, це я робила третю дозу вакцини. Тобто я повністю вакцинована. Коротше, давайте з вами починати працювати. Я сподіваюся, що сьогодні зі звуком все буде добре. Тобто ви чуєте і музику, і мене гарно ви чуєте. Тож, давайте почнімо. Отже, сьогодні у нас тема backgrounds. Ми з вами на минулих уроках розмовляли про текст, також про borders, margins and paddings. Тобто про модель коробки, box model. Сьогодні ми будемо розмовляти про backgrounds. У цю тему входить як background colors. Сьогодні у нас знову стрім. Не дивитися, це я робила третю дозу вакцини. Тобто я повністю вакцинована. Одну секундочку. Так. Background colors, а також background images, тобто картинки. Ми будемо їх правильно розташовувати, щоб все було гарно на сторінці. Давайте почнемо. Background color. Тобто ми починаємо знову згадувати, як воно було в нас. Тобто, коли ми використовували значення color, то ми використовували або слово, або це був HCL, начебто, тобто кодове значення, потім RGB та opacity, і також HCL. Тут у відсотках по-різному. Тобто для background colors це те ж саме. Далі в нас йде. Ось ми бачимо, що ми можемо колір зазначати різними варіантами. Далі background image. Ми можемо встановлювати якесь фото, так, картинку, як фонове зображення. Ось, наприклад, ми бачимо ось таку зірочку. Вони встановили його як зображення. Що тут важливе? Це обов'язково зазначити його адресу, так? Де знаходиться саме це зображення. Ось. І ось така в нас картинка в нашій межі, так, border. And this image is inside. Далі, background repeat. Це, як я розумію, позначає саме те, як розташовується ця картинка. Або вона повторюється, або вона заповнює весь простір, так? Тобто від слова space. Далі round. Можливо, це значить розташовується, щоб наповнити простір. І нема ніякого простору, no gaps між цими картинками. Тобто тут є цей додатковий простір, пробіл між картинками. І на repeat ми розуміємо, що це без повторювання, тобто картинка буде сама собою. Також може мати це значення може мати two values. Тобто, якщо ми зазначаємо лише одне значення, воно зазначає горизонтальне та вертикальне розположення картинки. Далі, два значення. Перше – це горизонтальна ширина, так?
Наступне це вертикальне розположення. Далі, в нас є також такі значення, як repeat x і repeat y. Repeat x – це для вертикалі, y для горизонталі. І ось ми бачимо, як воно позначається. І давайте побачимо, як це виглядає. Тобто, background repeat, ось у нас повторюється зображення. Бачимо, що там, де space, в нас є простір між елементами. І тут між ними, і ось тут. Round, ми бачимо, що повністю наш бокс заповнений без додаткового місця. Без повторів лише одна картинка. X ми пам'ятаємо, що це вертикаль. А ну-ка, X це дійсно це вертикаль. Вертикальне зображення. Y горизонтальне. X горизонтально, Y вертикально. Ну, трошечки загубилося. Добре. І repeat space ми бачимо, чим воно відрізняється від space і round. Тобто нема простіру тут між картинками, але є все ж таки простір між двома лініями. Добре? Отже, давайте подивимось відео. Let's take a look at how we can use CSS to style the backgrounds of elements. Specifically, the color and images we can use as backgrounds. We're looking here at backgrounds, demos, background color.html. You can see a series of divs. We put some text in there to make it easier to see the CSS. But as you saw from the reading, we can use any of the color values, a name, a hex code, RGB, RGBA, HSL, HSLA, to style the background of an element. So in background-color.html, again in the demos directory, a series of divs here, each with a unique ID. Then we style them in the corresponding CSS file with background-color. Red, on line 16, the hex code 345, we can use RGBA and HSL. So any of those work, and we get that. The background, as its name implies, appears behind the content of the element. Whether the contrast is easily readable is a separate story, but you can see that all that black text inside of those divs sits in front of that is closer to us as the viewer. We can style backgrounds using images. Here's the demo file, background image.html. And there we reference the path to an image file. This is background image.html. That div with div ID div1, we style here in the CSS file, background image styles.css. We give the element with ID div1 on line 12 a background-image value of URL images star.png, and we can see that in images here. Right, so there's star.png. And by default, as you saw in the reading, the image will repeat to tile the background of the element to which it's applied. We can control that repeat, as you see here in background-repeat.html, by using the background-repeat rule. Here's background-repeat.html. Again, a series of divs.
And if we look in the corresponding CSS file background, repeat styles.css, you can see the various values we can use. Repeat, space, round, no repeat, repeat X, repeat Y, or we can use the two-value repeat and space, as you see here, right? So we can tile them, as we saw before. We can have no repeat. We can repeat horizontally or vertically. So lots we can do, just with plain old background colors and images and controlling how the images get repeated or not across our element. When you're finished here with this presentation, you can go on to the next reading, which will talk about overflow. Тобто він нам зазначає, що буде нова тема. Ось вона. Overflow. Так. Продовжуємо. Overflow. Це значення, так? Property. Це навпаки не значення, а властивість. Вона зазначає, що відбувається, коли контент контейнера, так, елементи контейнера занадто великий. Ага, тобто що відбувається? Він залишається бачимим, ми його бачимо, він скривається, він прокручується або він автоматичний. Якщо контент підходить, так, він достатньо у нашому контейнері, то не відбувається скрол. Але якщо не достатньо місця йому, то він додає scroll bar. Тобто ось цей елемент він додає. І давайте побачимо, як це відбувається. Ось ми бачимо текст, хоча він не пасує сюди. Тут ми його не бачимо, скритий, так, схований, hidden наш елемент. Скрол ми одразу зазначаємо, що можна пересувати. І авто ми бачимо, що якщо б він посував сюди, то цього скрол-бару не було б, але він є. Я думаю, це теж зрозуміла тема. Background attachment. Він зазначає, коли зображення прокручується з елементом або зафіксоване відповідно до viewport. Що це значить? До вікна перегляду. Угу. Він може прокручуватись, це дефолтне значення, воно може бути зафіксоване, воно може бути локальне. Воно фіксоване до контенту елементу. Якщо є scrolling device, так, тобто прокручення, якщо воно є, то картинка буде прокручуватись разом з контентом. Давайте подивимось. От, ми бачимо, що scroll – це значить, що наше зображення прокручується разом з scroll-баром. Fixed – воно ось так. Тут навіть є позначення, що воно позначає. Наше зображення не буде змінюватись. А local – це ось тут. Ми бачимо. Але чомусь нема зображення. Я думаю, він буде потім пояснювати це. Далі, background position. Специфічно позначає позицію нашого фото. Ще в нас є background origin property. Keywords and coordinates.
Keywords for background positions. Center, top, bottom, left, right. Ну, я думаю, ви розумієте, що це пояснює розташування. Або також ми можемо зазначити конкретні, як то кажуть, координати. І змінювати розположення нашої картинки. Добре. Давайте подивимось відео. Let's look at how we can get a little more precise with how it is we present background images in CSS. First up, we'll take a look at backgrounds, demos, background-attachment.html, which I have up here in front of you. And notice that I've got an outer div. Its scroll is set to auto. And it's got 3 elements inside of it. 3 divs, each with different background-attachment values. If I look at the markup for that, here's background-attachment.html. So here is the container starting in line 12. It goes down to the very end. There in line 67. Inside that, there are some strong titles, if you will. And then a series of divs, right? A div with ID scroll, a div with ID fixed, and a div with ID local, each of which has class box. If I look at the styles for them, container, the outer sort of wrapper div, gets a width and, most importantly here, a height of 400 pixels, an overflow of auto, as do all of the elements. The inner divs. Я гадаю, все ж таки Overflow Auto більше нам підходить, тому що воно універсальне. Ти можеш, якщо якраз такий текст не вміщається, так, в наш елемент, в нашу коробочку, то він автоматично додає скролл-бар. Я думаю, що Auto – це найпоширений варіант. Мені трошки холодно стало. Я трошечки теплилася. Ось, давайте продовжимо. Get a class of box. You can see that here, all 3 of them do. And that gives it a border, a height, a width, margin, padding, and overflow. And most importantly for our purposes, they get each of them a background image, and most importantly, a background attachment of scroll, fixed, or local. As you saw from the reading, a background attachment value of scroll, like this top one, well, the background image stays fixed. However, it's rendered, right? So we're tiling it vertically here, right? In the content scrolls, the background stays fixed to the element whose background it serves as. Background attachment fixed, on the other hand, stays fixed to the viewport. So this box here, this second one, this div element, has a background of those circles, right? But I can see that if I scroll, it doesn't move with the scroll. Sorry, if I scroll inside the box itself, the inner box, the inner div, the background stays fixed, but it does stay relative to the viewport, to the whole of the page. And then lastly, background attachment of local moves with the element, but you can see here, moves. Тобто, бачите, якщо фікс, то воно фіксується тільки, можна сказати, взагалі фіксується. А local, воно фіксується саме у цьому боксі, у цих межах.
І коли ми скролимо, то fixed, воно скролиться разом, да, змінюється. А local не змінюється зображення. Цікаво. Добре, що він показав це, тому що я не розуміла спочатку. Moves with the element, but not with the page, the outer element, the page as a whole. So 3 different ways in which we can sort of keep the background moving relative to the content, relative to the element itself, relative to the page as a whole. Next up, let's take a look at background position. This is the demo file, backgrounds, demos, background position.html. We've got a series of divs here, all of which have this star as a background image. As you saw from the reading, we can specify background position. That is, how is our background image, or images, or repeated image fixed? Well, how is it positioned within the element whose background it is? So we can use keywords on up. Якщо ви не проти, я промотаю. The background image. We can use a confidence. We can use percent, 10% auto coordinates of ways to achieve the exact result we want, right? We can make that star really go wherever it is. Це все зрозуміло. Давайте краще далі. Creating a hint class. Тобто, hint ми знаємо, що це підказка або помітка така. Ось. Ну, я думаю, все ж таки підказка. Давайте загуглимо. Підказка. Порада. Підказка. Тобто ми використовуємо всі ці знання, які щойно вивчили. І робимо такий hint. Hint content. Ось як воно виглядає. Наше зображення. Background color. Також ми навіть цей бокс, border, зробили заокруглений. Коротше, nice. Background size. Тобто розмір нашого зображення. Ось ми бачимо, як воно змінюється. Contain. Scales the image. Масштабує зображення. Настільки великим, яке воно можливе, без розтягування. Або обрізання. Cover. Теж масштабує зображення. Настільки великим, як можливо, без розтягування. Якщо пропорції елементу не підходять до пропорції, воно буде обрізане. Ось воно відрізане. Тобто ми бачимо по, наприклад, ширині, так? Завдовжки, і воно не влізло. Далі ми зазначаємо ширину та довжину елементу, і воно так розтягується. Percentage value, тобто у відсотках. Далі auto. Це дефолтне значення. Conserves. Зберігає. Угу. Від слова консерви, так? Зберігає. Отже, воно
розширює, копіює зображення в такому вигляді, як воно є. Так? А якщо ми зазначаємо відсотки, то експенси розширити або зменшити. Тобто треба дивитися, як воно реагує. Background origin. Ми пам'ятаємо властивість походження тла, тобто background, визначає область елемента, до якої відносне зображення тла. Background origin, тобто походження його, приймає такі значення. Тобто ми зазначаємо background чого саме. Тобто в нас є border box, тобто це межі, так, наші межі. Потім padding – це внутрішнє зображення, і content box – це взагалі. Давайте подивимось. Ага. Тобто контент, ось у нас він. І тому зображення починається саме з нього. Далі, padding box – це внутрішнє, воно починається з цього боку. І border box – воно починається від межі. Так, від меж. Добре. Background clip. Или clip. Як воно звучить? Background clip. Кліп. Отже, властивість background clip визначає області елемента, під якими поширюється колір фону або зображення. Такі ж самі, як у background origin. Давайте подивимось. Трошечки не зрозуміло. I need a hint. Мені потрібна підказка. Давайте послухаємо нашого вчителя. Що до цієї теми? CSS gives us even more ways in which we can specify how background images or colors are to be applied to elements. First up, we'll take a look at backgrounds, demos, background-size.html, as you can see here in my browser. And background size is useful, especially with large images, a big full-page background image. How do we, if at all, constrain an image to be wholly contained and show all of it within the element whose background it is? How do we make sure that the background image fully covers, even if some of it is extended past it, an element? Or how do we specify the size of the background image, either in absolute or relative units? So if we look at background-size.html, simply a series of divs with unique IDs in the corresponding CSS file, every one of those divs gets a class box and gets a background image of images circle.png. The boxes are set to a fixed height and width with a little bit of padding and margin in the border. And then we get into the various different values of background size. So contain and cover are very useful, right? Contain means that I want the entirety of the image to be
included within the element whose background it's serving as. It's a tough phrase to say. And in this case, we have repeat going on, right? If we changed it for that first div, which is contain background repeat, no repeat, we'd see if we refresh it, we get just one of them, but it fits in exactly. As big as the image is, resize it to fit in its entirety. And of course, the image is a different aspect ratio, right? It's square in effect. The div itself is wider than it is tall. So we just fit the image in as it would fit right up against the edges. We could, of course, position it then to be in the middle. We're not doing that here. But if I take this out, cover means I want the image to stretch from left, top, and right all the way. It may extend a little farther if, in this case, the image, again, is not the same aspect ratio as the div, right? But we fit it in, even though a little is going to stick out, we want it to cover the entirety of the div. And then we can stretch, push around those background images with values. Pixel values, say here, right? So that's a perfectly round background image. But I can say background size is 100 pixels, 75 pixels. Make it a little wider than it is tall. Similarly, I can use a percentage, that is a percentage of the container, the element whose background it is being used for. And then the default value of auto, or background size of auto, and also scale the image. Quick look at a few other related CSS rules. Background origin. This is the file demos. Добре, ми це зрозуміли. To the upper left background image. A little bit different, right? Clipping, related to origin, certainly, but a little bit different, right? So here we're specifying the areas of the element under which the color or the image background extends. So we can use border dash box. That's the default. It extends, the background color image extends to the edge of the border. Padding dash box and content dash box mean that the background image or color extends to the padding, or in the bottom case here, content box, to the content. So where is it that I want to put the background under? Is it the border? It'd be this. Is it the padding? It'd be this. Or is it the content? Of course, it'd be this. So again, ways in which we can specify where does that background image, where does that background color go? Where is it aligned? And how is its size? All right, next up, when you're through here, a reading with... Окей. Дякуємо вам, пане велике. Продовжимо. Modify the hint class. Тобто ми якось його модифікуємо. О, вау! О май гад! How beautiful is this? This is. Как это красиво! Things to note. Вони зсунули title. Тепер він зверху нашої хінт, нашої підказки, а не разом з нею. Зображення також зсунули. Ближче до тайтлу, ніж всередині підказки. І це можна подивитись. Якщо вам якісь матеріали потрібні, цікаві, то я залюбки можу їми поділитись. Пошерити я їх можу. Далі, backgrounds. Ось ми бачимо все, що ми з вами. Background. Далі буде background. Some notes.
тобі потрібно включати або обидва бекграунд зображення, або бекграунд колір. Колір тла, зображення на тлі. Або одне з них, або обидва. Якщо бекграунд розмір тла визначений, воно повинно бути одразу після позиції. Тобто position йде разом з size. Добре. Після origin and clip їх якось можна об'єднати, чи я не зрозумію? Оскільки значення background origin and background clip однакові, якщо вказано одне значення, то це стосується і того, і іншого. І якщо вказано два значення, то перше стосується background origin, друге стосується background clip. But, як ми повинні це записати? Бекграунд і все перераховуємо те, що потрібно нам. Ну добре. Тоді можна... Ой, як гарно. Бачите, нам текстом повторили, що буде усередині. Текстом продублювали. Найс. Практика. Починаємо. Моя улюблена частина нашого заняття. Отже, відчиняємо, відкриваємо. Де? Так. Backgrounds exercise. Ось у нас фото. Зараз все відкриваємо. Отже, ми бачимо наш індекс HTML. Давайте відкриємо наш файл. Ось так він виглядає. Давайте зробимо його трошечки менше. Ось таким чином. І будемо писати код. Давайте, щоб ось тут було моє зображення. Ось так от ми будемо поєднувати. Отже, яке в нас завдання? Знову ж таки, рандомно можна щось зробити. When you're done. Добре. Я думаю зробити те ж саме. Тобто, це в нас
Барі. Ось сюди. Давайте спробуємо. Background. Image. В нас є шлях. Тобто це та ж сама папка. Ось він. І назву потрібно. Ми Runner Spin Gym бачимо. Runner Spin Gym. Пишемо URL. Далі. Давайте подивимось, як воно пишеться тут. А воно було ось так. Тобто папка і сам файл. Папка у нас також images. Це теж... у нас runners. Давайте так, runners. Зберігаємо Ctrl-S і оновлюємо сторіночку. Чи є? Вау! А як зробити, щоб не було на всьому цьому? Цікаво. Треба ще змінити. Давайте зробимо не в баді, а в самому HTML. Це ми прибираємо. Зберігаємо. Все одно. А як ж зробити? Щоб тут було біленьке. Або треба усюди додати білий колір. Ага. I understand. Тобто ми повинні до всього зробити фонове зображення. Або там колір. Тобто у title, так, у head ми додамо біленький колір. Де в нас head? У нас є head? Або header. Header. Так, header. Копіюємо. Вставляємо сюди. Header. Background. Background color. White. White. Зберігаємо, дивимось. Це, я думаю, пейрінг. Так. А, це nav. Почекайте. У нас є ще один nav. Так. Може сюди. Ctrl-S. О! Це був nav. Добре. Добре. А тут дублюється зображення. Хитренький, а? Зараз будемо дивитися, щоб не було ось цього. Хоча...
Ну так, воно трошечки збільшує. Додамо до body також колір. А також додамо opacity. Це якраз таки непрозорість або прозорість. Круто. Background. Або це також буде. Background. Color. Бейж. Да. Або браун. Light. Дорлівуд. Отже. І нам потрібне opacity. Давайте 30% і подивимося, що відбудеться. Нічого. Нам потрібен header. Ні, main. Нам потрібно main. Все, нам потрібно main. Ось сюди. Ось сюди нам потрібно. Ось сюди. Тут не потрібно. Main. Так, оновлюємо. Ну, потрібно все працювати. Чому не працює? Но background, можливо, padding. Padding 2%. Hello, stranger. Звідки в нас починається? Це main. Чому ж воно немає? Pairing. Давайте maybe clip. Давайте. Треба ще додати сюди. Давайте зробимо ось тут все ж таки цю штуку. Background image. URL. І ми додамо image, і там був runners, так? Images, runner. І нам потрібно зробити так, щоб він був background position. Так? Position. Він там справа, тобто right and
center. Спробуємо. А як зробити, щоб він був один? Ось так от, щоб він залишився. Так, згадуємо. У нас був repeat. No repeat. Background repeat. No repeat. Nice. I like that. Тобто він центрований і зліва. Давайте подивимося. Ну, він ще button. Мені так більше подобається. Тобто він зробив left button. А я хочу ось так. Так гарніше. Давайте ось це ми скопіюємо і додамо до Best Runner Tips. Це у нас section, article. Це у нас таке. Article, ось. У нас воно повинно бути. І в нас через кому буде. Отже, ось таке в нас ID. Тобто ID це у нас штрих. У нас такого нема. Ми можемо сюди додати його. Sorry. Хочу як найкраще, а виходить гірше. У нас же є всі артикли, так? Артикл ось сюди. Ctrl-S. У нас всі ці штуки білесенькі. Newsletter. Newsletter – це сайт з ID. Newsletter є в нас такий. Так. Це правильно. Правильно. Що ще тут є? Що ще? В нас є якісь ще картинки. Healthy food. Healthy food. Мені не дуже подобається. Добре, вистачить цього. Вистачить. Але я не знаю, як додати цю штуку. Добре, давайте подивимось рішення. Cover. Body cover. Ось це вони ввели. Давайте спробуємо. Main. Замість мого вони зробили ось так. Ctrl-S. Тобто opacity 80%. І ось такий колір. Так. Вийшло. Так само, як в них. Бачимо. Оп. Давайте подивимось. Угу. Так само. Ви самі бачите, що все круто.
Ось тут можна перевірити, що змінилось. О, я зробила точно так само. Точно так само. А, можна навіть написати color. Bottom right. А я написала окремими штуками. Можна в одну лінію. Добре. Майже перфектно. Він далі пояснює це. Давайте подивимось. Ой, вибачайте. Okay, let's take a look at the exercise. We're applying backgrounds, colors and images, positioning, repetition, etc. to our runner's home trademark webpage. And I would argue that this is perhaps the most significant change we've seen, certainly yet, perhaps ever, in styling something that really looks, if not like a website, then certainly like a website from 1999, right? We're getting there. We're hanging in. We're adding CSS appropriately as we go along. But if you look at our solution, it feels, just has the tone of something that is closer to a website one might actually see. Still lots to do, but we'll get there. All right, so here's backgrounds, exercises, index.html. And if I pull that up, I'll close up the solutions for now. Again, backgrounds, exercises, index.html, and the corresponding styles. We had in here these images, right? So they're available to you, should you have chosen to use them. Health, runner, runner's home.png, and runners.png. And let's see what we can do to jazz this up a little bit. So if we look at the markup, we've included styles here for this, sorry, parenthetically, to really come from the last go-round with this, right? That was what the borders, margins, and padding, right? So we've included them by default here for you. So for instance, that nav element gets sized, gets a little bit of drop shadow, border radius, right? Seems like that right-hand side is crying out for a background image. So if I look at the nav element, I might position him runners, no matter how big the browser gets. Cover runners.png. That's this image you see, of course, here on the body. And we've set it to a background size of cover. So we can see that it's going to cover the entirety, no matter how big the browser gets. Right? But some of it's going to be left off, because that's the meaning of the value of background size, color. Background size, cover. Це в нас ось ця штука. Давайте спробуємо. Чому б ні? О, Господи. Ні, щось не те. Щось не те. Ну, в мене все добре, бачите? Воно зберігається. Зберігається. У мене все гарно, як в нього. Дивно. Дуже-дуже дивно. Так. Його відео ми пропустимо, тому що я вам все це показувала і розказувала. Quiz. What value would we use for background repeat to prevent a background image from being repeated? No repeat. What is the default value for the overflow
property. Дефолтне hidden? Не пам'ятаю. The background image for an element styled with background attachment. Fixed wood. Stay fixed. Stay fixed. Воно точно не буде прокручуватись. Далі. Values for background position can be set using position absolute, relative, no. Keywords and coordinates, you know. Давайте all of the above. But I think it's keywords and absolute units. Which value for background size would scale the background image as large as possible without changing or clipping it? Scale масштабування, cover покриття, contain, no repeat. Давайте. Scale. Which CSS property specifies the area of the element under which the background color or image extends? Origin or clip. Так, дійсно, всі значення неправильно. Давайте auto напишемо. Тут спробуємо кліп, тут спробуємо cover, тут вірно. Тут вірно було, тут напишемо auto, тут напишемо no repeat. Scroll. Visible. Теж невірно. Тут хоча б правильно. Так, тоді visible. Ура! Вийшло. Ми фінішували на сьогодні. Ви молодці зі мною разом, якщо ви займалися сьогодні. Якщо відтворювали це завдання, наприклад, ви можете взяти і скачати будь-які фото з інтернету. Якщо вам потрібні якісь, знову ж таки, файли, елементи, посилання, можете питати, я всім поділюся, чим потрібно. Ось, можете ставити на паузу, записувати те, що вам необхідно, можете задавати питання у коментарях або у чаті, коли ми з вами в прямому ефірі. Отже, я гадаю, що на сьогодні все. Продовжимо наступного разу. Всім піс! Дякую за увагу.